У Туреччині навщухають виборчі пристрасті. Після першого туру виборів ситуація загострилася ще більше, бо обидва кандидати і чинний президент Реджеп Тайєп Ердоган, і його конкурент Кемаль Кылычдароглу йдуть майже впритул. 49% голосів проти 45. І якщо у другому турі переможе опозиціонер, виникне конфлікт між новим президентом і парламентом, де перемогу впевнено пророкують саме партії Ердогана. Про ситуацію в країні розпитаємо у власної кореспондентки «Укрінформу» Ольги Будник. Вона з нами на прямому зв'язку вже. Олю, вітаємо. Як такий розклад сил в турецькій політиці вплине на внутрішню ситуацію в країні? І чого очікувати нам, українцям, зокрема у питаннях зернового коридору? Так, дійсно, Туреччина нині в очікуванні другого туру, і основна дискусія полягає в площині того, кому віддасть свої 5% голосів третій кандидат Сінан Оган. І тут можливі абсолютно два варіанти. Як на користь опозиції, що здається більш ймовірним, так і на користь правлячої верхівки, що теж є зовсім не виключеним. Припустімо, що в другому турі перемагає президент Ердоган, і це фактично означатиме відсутність особливих змін курсу, продовження попередньої політики. Президент матиме підтримку своєї партії та коаліції в парламенті, і максимальна влада буде і надалі зосереджена в його руках з огляду на президентську форму правління в країні. Якщо ж переможе лідер опозиції Кемаль Кылычдароглу, то він матиме справу із потужною опозицією в парламенті, і тоді виглядає проблематичним виконання навіть однієї з основних його передвиборчих обіцянок про повернення до парламентської форми правління. Та й сама опозиція може в цьому бути не зацікавлена. Але хто б не переміг у другому турі, таким викликом стане стабілізація економіки, яка нині не в найкращому стані, і на цей процес потрібен буде час. Стосовно України, вибір турецького народу ми поважаємо, сподіваємося і на подальшу співпрацю, незалежно від того, хто переможе в другому турі. І є всі передумови говорити, що наша двостороння співпраця стратегічного рівня дійсно буде тривати незалежно від результатів другого туру. Щодо продовження дії зернового коридору, то ситуація наступна. Відомо, що Росія продовжує блокувати його дію. Україна та сторони-гаранти угоди виходять з того, і це прописано в самому документі, що продовження відбувається на 120 днів. Російська сторона мало того, що саботує і постійно зриває перевірки кораблів, чим затримує їх рух зерновим коридором, ще й намагається в односторонньому порядку маніпулювати положеннями підписаного документу в питанні термінів його дії. Те, що дія угоди закінчується 18 травня, це їхнє бачення. Зустріч в Стамбулі на рівні заступників міністрів оборони відбулася нещодавно і домовилися зустрітися знову. І оскільки вчора президент Ердоган заявив, що активне виконання обов'язків продовжує, можливо, якісь новини будуть і в ключі Чорноморської зернової ініціативи ще до другого туру виборів. Студія. Ольго, дякуємо тобі за роз'яснення. Власна кореспондентка «Укрінформу» Ольга Будник була з нами на прямому зв'язку з Туреччини. Розказала про те, як внутрішня політична ситуація вплине на зернову угоду з Україною. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.